pobjedit se ovo administratni, do, mene bi se pobjedio, gotovo. Samo toj fakt, što mi z vami zibratimo, вже вчора, коли ми з вами стали розповсюджувати наші вимоги від того, що ми будемо збиратися, вже це привезе до того, що ми розпочули. Це наша невеличка перемога. Дякую вам за це.